Оке, це була одна родина, і ми допомагали. Перша медична та психологічна підтримка на місцях ворожих прильотів, майстер-класи та тренінги, видача гуманітарної допомоги містянам та новим криворіжцям числа ВПО. Головний слоган міського осередку Товариства Червоного Хреста України «Ми поруч» в повній мірі відповідає життєвим реаліям волонтерів за роки повномасштабного вторгнення Росії до України. Їх кількість поступово збільшується, адже збільшується кількість містян із активною, небайдужою громадською позицією. Вони наші члени товариства, вони залучаються до членства і до благодійності. Вони допомагають в різних наших ситуаціях, в різних заходах наших і підтримки малозабезпечених громадян нашого міста, а також вимушено переміщених осіб. Рік ми закінчили, у нас 203 члена товариства, які вносили внески, це 200 і 500 гривень. У цьому році, вже з початку року, у нас вже 35 членів. В тісній співпраці з органами місцевої влади кількість волонтерів поступово збільшується, а обсяги допомоги, яку видали тим, хто має в тому потребу, рахуються десятками тонн. В грошовому виразі це більше 70 мільйонів гривень. Кожного року ми проводимо такий захід. Це захід присвячений нашим партнерам, нашим друзям, нашим благодійникам, всім тим, хто допомагав на протязі, я вже не беру останній рік, я вже беру на протязі цих двох років, коли у нас повномасштабне вторгнення. Ми збираємо наших партнерів для того, щоб привітати їх, розповісти про нашу продіяну роботу, розповісти про наші наміри, що ми плануємо в цьому році. Тільки за минулий рік волонтери міського осередку Товариства Червоного Хреста України провели майже 120 майстер-класів, до яких загалом долучили 5 тисяч криворіжців. Таку інтенсивну роботу будуть поглиблювати та розширювати і в цьому, 2024 році. Більше того, один з векторів – підсилення технічних можливостей кривбас-водоканалу завдяки партнерству із Центральним офісом Товариства Червоного Хреста України. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.